Права номер 2 у підручнику. Будь ласка, Мар'яночка, прочитай. У Кропивницькій 6-й школі на лікарняний пішли 20 вчителів і третина учнів. У нас були складнощі з викладанням, тому що вже не вистачало вчителів для замін, і деякі предмети ми не могли повноцінно викладати. А так само ми розуміли, що в класах на понеділок було відсутньо, ну, в різних класах від 30 а до 60% учнів. Тому навчання вирішили перевести в онлайн. В гімназії Тараса Шевченка ситуація серед дітей краща. Більше хворіють вчителі, тому дистанційку запровадили змішану. Молодші школярі до школи ходять, а старшокласники навчають. Вдома. У нас діти вчора прийшли в повному обсязі майже, а вчителі вчора дуже багато, 12 осіб, пішли на лікарняний. В початкових класах вчителі також хворіють, але не так масово, є ким заміняти, тому перший-четвертий клас навчається поки що в нормальному форматі. Частково на дистанційку перейшло ще 5 шкіл у Кропивницькому. Всього 83 класи. Таке рішення школи прийняли самостійно. Але в разі необхідності управління освіти рекомендуватиме перейти на онлайн форму всім. Ситуація сьогоднішнього дня, вона кожну хвилину змінюється, тому що ми отримуємо все нові повідомлення. В середу, якщо буде стрімко збільшуватися кількість захворювань, то управління освіти буде вносити рекомендації нашим керівникам. Батьки ж молодших школярів говорять, якщо хворих більше, є готові залишати дітей вдома. Буде необхідність дистанційного, я теж не проти. Відновити очне навчання в школах сподіваються з наступного тижня, якщо поменшає хворих. Медики ж попереджають, хвиля омікрону лише починається, тож очікують лише зростання інфікованих. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.